Волонтери з благодійного фонду «Доля надії» доставили препарати інсуліну для Тернопільської обласної лікарні. Інсулін різних виробників, різних категорій, для різних потреб. По інсуліну це вже друга допомога. Ми запровадили таку програму «Інсулін для України», і це вже, власне, друга допомога. Тут є 100 ящиків, 100 упаковок інсуліну для Тернопільської обласної лікарні, і 32 упаковки буде для психоневрологічної. Волонтер Володимир Пукас каже, препарати передали партнери фонду «Українська діаспора» з асоціації «Україна – країна басків». Це препарати досить дорогі, скажімо, вартість оцих всіх препаратів – це більше 6 тисяч євро. Маємо співпрацю, тому що я деякий час проживав в Іспанії, зараз маю бізнес в Іспанії і співпрацю з нашими українцями в країні басків, які там живуть. Вони організували таку асоціацію. На складі обласної лікарні медпрацівники перевіряють температурний режим і стан препаратів. Далі фіксують в документах їх кількість. Головна сестра медична Наталія Смолюк каже, вся допомога, яка надходить в обласну лікарню, обліковується і документується. У нас це висвітлюється комп'ютерно, тобто в цифровому режимі. Ми бачимо, що ми отримали, навіть якщо це гуманітарна допомога. Все в нас на комп'ютері, кожен понеділок у нас є звіт на стендах кожного корпусу. Наша лікарня, наше відділення дуже потребують ці препарати, за що ми дуже вам вдячні. Це препарати інсулінового ряду, не таблетовані, ін'єкційні, які дуже, будемо говорити, зараз в даний час дефіцитні в часі війни, оскільки вони вимагають температурного режиму. Ті кількості, які ми їх отримали, вони безпосередньо підуть у наше ендокринологічне відділення і будуть передані пацієнтам, які потребують цього, які не мають змоги, якимось чином не можуть переселенці. Оксана Максимлюк, Оксана Галієш, Суспільне новини, Тернопіль. По Іспанії?